От уже третє століття ми насолоджуємося музикою Ніколо Паганіні. Його ім'я овіяне міфами та легендами як композитора, так і виконавця. За життя митця ніхто не наважувався виконувати його твори. Сьогодні ж вони звучать у найкращому виконанні юних музикантів. Напередодні у столиці за сприяння президентського фонду Леоніда Кучми «Україна» пройшов концерт «Шедеври Ніколо Паганіні». Йому лише 19. У нього досконалий слух та шалена любов до музики. Тарас Зданюк віртуозно виконує твори легендарного Паганіні. Його скрипковий концерт у столиці зібрав аншлаг. Нині він студент другого курсу Львівської музичної академії. Класика – пристрасті юного скрипаля. Особливо подобаються твори Ніколо Паганіні. Це один із моїх найулюбленіших композиторів. Він писав фактично виключно для скрипки. У нього ще є твори для гітари, альта, зрештою, але в основному для скрипки. І, як на мене, то в його творах повністю використані всі віртуозні прийоми скрипки, включаючи гру на одній струні. Любов до скрипки у хлопчика зародилася ще у 5 років, каже мама. Спочатку було непросто, але велике бажання грати дало свої результати. На твір Паганіні «Венеціанський карнавал» нот в Україні немає. Тарас ночами на слух заучував виступ оркестру скрипалів, згадує мама. В першому класі там дещо в нього не виходило, наприклад, по скрипці. Сльози котяться по скрипці. Кажу Тарасику, поклади скрипочку, поплачеш, і потім знову. Ні. І вперто продовжував знову. Скрипка в нього завжди була принцеса. Він її завжди шанував, він її протирав, її дуже любив. Нинішній концерт Тараса організував президентський фонд Леоніда Кучми «Україна». За сприяння фонду це вже другий концерт Тараса у Києві. Перший ми приурочували 135-й річниці від дня народження польського видатного композитора Кароля Шимановського. Більше щастя, що ми маємо змогу організовувати такі концерти. Глядачі весь час аплодують стоячи та не відпускають Тараса зі сцени. Враження від концерту сьогодні просто неймовірні, я навіть не очікувала. Вразило те, як Тарас у такому юному віці відчуває так усю делікатність тих творів, які він виконує, тому що музика абсолютно непроста, і донести її до слухача – це зовсім таке непросте завдання, але Тарас цим справляється неймовірно. У найближчих планах скрипаля-віртуоза гастролі до Німеччини з оркестром Львівської філармонії. Тетяна Беспалюк, Максим Костенко, «Факти ICTV».